На останньому засіданні Ради керівників підприємств, установ та організацій директор КП «Водоканал» Микола Кулінченко запропонував підприємцям звернутися до Кабінету міністрів України або Нацкомісії, аби заморозити усі тарифи, щоб не зривати роботу підприємств. Ми не зможемо матеріали покупати, паливно-мастерівні матеріали, там, і т.д. і тому подобне. Чи це не відноситься до нашої компетенції роботи цієї комісії? Це можна підготуватися таке на сесії, вийти в обговорення, щоб депутати прийняли рішення. Ви розумієте, тут кожен керівник знаходиться. Да? То, що говорили сьогодні представник податкової інспекції. Ми, Лубний водоканал, за 2015 рік починаємо платити більші ресурсні платежі. Це дозвіл на спецвикористування, забруднення надра. Кожна організація десь виставляє свої якісь незрозумілі рахунки. От у мене є лабораторія по якості питної води. Да? Термін і атестація раз-два роки. Придумали актуалізацію документів, гроші плати. Придумали міжповірічний інтервал, гроші плати. Просто нам ж, чесно говоря, і діватися немає куди, тому що з усіх сторон нас прижимає. Тому пропозиція, мабуть, було б правильно розглянути питання про заморозку тарифів. І вдобавок ко всьому, це, в принципі, взорве обстановку в місті. На сьогоднішній день, допустимо, по нашому підприємству, я думаю, Іван Іванович теж, газовики теж, люди просто не пускають. Просто закривають двері перед нами і все. Так не може бути продовжатися до безкінечності. Друга пропозиція. Є таке поняття, як субсидії і пільги. Тож в цьому питанні я десь согласен. Є таке розуміння обов'язкова часткова плата. Неправильна інформаційна політика в цьому питанні приводить недорозуміння. Там обов'язкова часткова плата і те, що дає держава. Да? Я думаю, у вас теж така ж ситуація. Да? Люди вважають, що то їх переплата, але вони повинні розуміти, що вони зобов'язані платити обов'язкову часткову плату. А вони вважають, що то, що держава їм переплатила, за ті соціальні норми, які є, вони вважають це переплата. Таким чином, у нас виходить на бумажці одні тільки пільги і субсидії. Може би, було б розглянути пропозицію взагалі на будущее, да? На перспективу надавати адресну фінансову допомогу тим людям, які дійсно нуждаються. Я думаю, Іван Іванович, така ситуація. Ми не можемо звести кінці з кінцями. Коли вже мова пішла за заборгованість, директор Обленерго Іван Слинько повідомив про те, що борг водоканалу перед їхнім підприємством становить майже 3 мільйони гривень. І розповів, чим це може загрожувати місту. Ми розуміємо, що цей рік, 2016 наступив, 2015 завершення, було його, більш сказати, стабільне і нормальне питання електропостачання. Але говорити про те, що всім розуміємо, бачимо, читаємо засоби масової інформації, що не все так просто. Не все так просто, і тому грудні місяці, 19 грудня, введений надзвичайний стан в енергетиці. А ще напередодні тут сидять керівники підприємств, отримали, і Володимир Володимирович знає, що от і Юрій Михайлович Пескач, Лунимаш, і Мотор Січ. Ну, всі підприємства великі отримали ліміти і пропозиції по зменшенню споживання. І переводу на нічні зміни, так і інше. Розуміло, що надзвичайний цей стан був введений, більшість степені населення цього не знало, але воно коснулося підприємства. Зрозуміло, що виділені ліміти на Полтавську область були значно менші. Якщо порівняти, навіть ми пройшли без ніяких надзвичайних подій, досили нормальний Новий рік, і практично не було збоїв постачання. Але область і за січень місяць, за грудень місяць майже ліміт перебирала, перевищила доведений ліміт до Полтавської області в межах 100 мегаватт. Що таке 100 мегаватт? Ну, в тому числі Лубни, десь місто Лубенський район, 5 мегаватт ми перебирали до доведеного ліміту. Це, якщо ми споживаємо в Лубни 15 мегаватт, то ми перебирали 5. Що це конкретно на запитання? Що це могло бути? Так, не платежі.
Я наставила ту ситуацію, що могли послати всі мешканці, і не тільки підприємства, і мешканці. Тому що треба було вказатися ці ліміти, і ясно, що зменшити споживання. На сьогодні заборгованість, так, да, є питання проблематичне, і потрібно її вирішити нормально, цивілізовано. Так, да, є проблеми на комунальних підприємствах, але вони не менші в енергетиці. На сьогодні заборгованість близько 3 мільйонів гривень. Головний канал. От, ну, і ми не хочемо приміняти якісь нетрадиційні якісь міри, які були вчора, частково відключені повишаючі станції. Значить, ну, треба знаходити порозуміння, тому що водоканал дуже різницю тарифах, там суми певні, не хочу називати, десятки мільйонів, але держава не шкодує. Але не може залежність бути лубенчани і всі ми, і тим більше Полтава Мера. Тому що ми тут Лубнак, і нам мені дадуть ліміт відповідний, тоді мені треба відключати кого? Бюджет, населення чи інші організації, які платять. Тобто треба знаходити шляхи оплати. Користуючись, що Микола Миколаївич, тут все-таки треба вирішити питання, тому що поточне споживання от, і дуже навіть за грудень місяць первої заборгованості близько 200 тисяч гривень, січень місяць те ж саме, от, 300 тисяч, 200 тисяч купили субсидії при споживанні 616 тисяч. І ще їх немає, як 200 тисяч. Тобто за два місяці буде більше 600 тисяч гривень. От такого ніхто не зможе потягнути, ні одна структура. Тобто треба вирішити питання і платити друг другу, тому що у нас немає жодної організації, яка не платить. Хоча, я думаю, кожен підприємство є свої проблеми і можна було повернути кошти. Я думаю, що і міська рада допомагає комунальне підприємство, значить, по платі, значить, але є ж свої кошти, я розумію, що податки і заробітна плата, значить, але нам виходить шляхи вирішення цього питання. Заборгованість обслуговування водоканалу оперативної постачальної організації складає 2 мільйони 927 тисяч 902 гривні 70 копійок. Це сума велика, значна, так? Держава нам заборгувала в місці тарифах, котрі були затверджені станом на 1 січня 2015 року, 11,5 мільйонів. Тобто, якщо б нам повернули ці кошти, то ми б, звісно, в повній мірі з ними розрахувалися. Далі. Листопад-грудень ми плідно спрацювали з Іваном Івановичем, з Засіменко, там, як би, з керівництвом, і вийшли на протокольне рішення, так? Через яке там, як би, гроші повинні були прийти. Через енергоринок, там, Нафтогаз України, піди і подобне. А ситуація дотягнулася до останнього 31 числа, але і в кабінеті міністрів, воно везде вже було как би, все погоджено, да? І ці документи у нас були положені в казначейство. Тобто ж протоколи підписані всіми посадовими особами. І платіжки були положені на суму, от цю. 2 мільйони 149 тисяч, 77 гривень, 41 копійка. В силу, я не знаю, яких обставин, чесно говоря, але ця різниця в тарифах не пройшла. І вона, звісно, сталася, як на нас. Якщо б ми провели от цю різницю в тарифах в грудні, 31 грудня 2015 року, тоді у нас була б навіть перед Полтаваобленерго переплата на рівні 45 тисяч гривень. Тобто ж ми, заключаючи от ці цифри, записуючи, не змогли вгадати 100% от цю цифру. На сьогоднішній день Зельмозалік за січень місяць на суму 212 165 гривень 36 копійок не проведений. От. На сьогоднішній день, відкидуючи, тому що Олександр Петрович на передній нараді говорив про те, що він зустрічався з віце-прем'єр-міністром України, і говорилося про те, що от ці 2 мільйони 149 тисяч треба буде відкладувати, да? І вроді би при найближчій сесії, яка буде проводити Верховна Рада України, будуть внесені зміни в бюджет України. І вроді би ці цифри будуть передбачені. Тобто ж хотів би до громадськості довести. Якщо ми проведемо от наше служення, тоді наша заборгованість буде 566 тисяч 659 гривень 93 копійки. Це отака наша бухгалтерія. На сьогоднішній день ми підбиваємо, спрацюємо з управлінням праці соціального захисту.
підбиваємо наші пільги і субсидії і збираємося вівторок провести залік на 700 тисяч гривень, так як і була домовлена з представниками обленерго. Опять же, если это все в идеале, как бы говорится, получится. Вот ваше куст прозвучало у вас только что, что мы думали, что будет залик, а потом другой зарплаты будет пропада 45 тысяч. Давайте, вот тут, вы знаете, будете, сейчас я буду говорить, и вы сейчас расскажете, какие залики. Спожили за, вот у меня цифры точно нет, потому что я до этого питания не готовился, и заданное питание было вот так вот, с фронтом. Но спожили приблизно 6 миллионов гривен за рік, 2015. А сплатили, знаєте, скільки ми платили за рік? 198 тисяч гривень. Ви мене пробачте, будь ласка. За рік, і кожен місяць, і кожен рік в таких напрузі, 14, 15, 16 починається. От, ну, вибачте, якщо держава там, так тоді з державою. І в області не пройшли, ні в одної області за заліки не пройшли. Так не може бути залишити, якби Лубенська філія, Полтава Обленерго. Де ми живемо в Лубнах, і я вчора отримав відключить полисітні станції, там все інше, ну давайте якось рішати. Ви вважаєте, от ви думали? Правильно, ви думали, що отримали гроші живі, отримали їх 700 тисяч і більше, я ще не рахую. Але є ж організація, яка теж хоче существувати якось. Ну давайте, от ви 200 тисяч гривень, навіть 200 тисяч за 2015 рік заплатили, все на все, живемо грошима. Ви що? Ви ще там, про яку економіку говорите? І ви запродовжуєте, говорите, що ми думали, бо 40 тисяч буде перепад, як піде за чот з держави. Ну, давайте якось. Маю право на репліку, але воздержусь. Я знаю, з яких причин не проведених взаємозалік. Ну, ми ж говоримо про друге, Миколаївич, я теж маю право на репліку. Що дійсно, я ще не почитав 200 тисяч, де міська рада теж ж вам допомагає в цьому плані. Де 700 тисяч пішло, там, ви знаєте, 200 тисяч пройшло живими коштами, все. Ну, ми ж усі розуміємо, тут сидячі в залі, любого називаємо, і от у кожного є проблема. Але всі платимо обов'язкові платежі там податку, платимо заробітна плата, це зрозуміло, це однозначно. Ну і не Росії теж ж платять всі. Ну всі ж платять, ну немає, одна тільки організація. От Теплокомуненерго в такому ж самому стані, але воно не було в нього заліка, він заплатив живі кошти і продав, потім залік перекрилося і так далі. Ну нам треба на якісь шляхи вирішення.